If I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands. Baby, never mind. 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 If I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands. Baby, never mind. Baby, never mind. Baby, never mind. Alright, I'm ready now, ready now. I ain't gonna fall back now, no. Alright, I'm taking on, taking on me. Taking on me, ever ask, are you gonna be my lover? Tonight, I take it with me, But if I left, then it made no sense. And you tell your friends, and they hold your hands. Baby, never mind. But if I left, then it made no sense. And you tell your friends, and they hold your hands. Baby, never mind. I'm gonna stop right now, no. Alright, I take it on me, ooh, baby. Alright, I ever ask, you wanna see my fire. Tonight, take it with me, But if I left, then it made no sense. And you tell your friends, and they hold your hands. Baby, never mind. If I left, then it made no sense. And you tell your friends, and they hold your hands. Baby, never mind. There's a limit to your love. Like a waterfall in slow motion. Like a map with no we'll be right back.
Шевченко, Теп. Задоволені сьогодні грою своєю чи ні? Так, задоволені. Можна було зіграти лучше. Воротар Соперникова стояв хорошо, відбив багато моментів. Наш воротар приболел, не смог приїхати. Із-за цього, мабуть, вийшлася така гра. Ну, в общем, будемо старатися робити свої. Так, якщо я тебе правильно зрозумів, то на наступному колі буде у вас кращий збір. Да, і ви сподіваєтесь нас... побачити зовсім інший рахунок на свою користь, мабуть, так? Звісно, так. Да. Хотім виігрувати, всіх нас забивати. То, що у нас не дуже виходить. Реалізовувати свої моменти, будемо старатися їх реалізовувати і виігрувати. Ясно. Желаю тільки лучшого. Задоволений, як відіграли сьогодні в захисті? Чи були проблеми? Із-за того, що защитник став на ворота, із-за того у нас провалювалося. Так я вже прикалував, то було нічого. Все ж плохий збор команди, все дає по собі знати. Прошлу ігру сіграли 2-2, тоже були моменти і тих суперників у нас. Сіграли нічого, в цей раз плохо зібрались. Плохая ігра. Ясно, дякую. Меркурія, ну, таке враження, що легко і впевнено вдалася ця перемога. Правда? Чи довелося попрацювати все? Було, ну, я не скажу, що прям сильно сложно, але було трудновато, тому що як-то терялися опять. Я не знаю, що це, може, погода. Ну, а так, да, прийшли всі, хто смог, весь наш почти состав основний. Уже чувствовалось более уверенность, чем в прошлом году. Так, была защита, были нападающие моменты. Ну, мне понравилось, как мы играли. Были, конечно, ошибок много, но я думаю, это из-за жары, там, выходные. Бывает. Ну, а так, да. Победили, думаю. Уверенно, правильно, заслуженно. Противники тоже было, их было мало, они подустали во втором тайме. И мы уже там последние два там, или три во втором тайме забили из-за их усталости. Ну, ці два м'яча, які забив вам КТП, вони логічні і цілком награли на них суперники. Чи да. Це ваша? Так, да, це одна ошибка була. Не хотіли тримати гравця, і завжди він забігав і був пустий. І от заслужено два гола. І за цієї ошибки ми і пропустили. Так що все вірно і правильно. Ну, від 1 до 10, яку оцінку ти би поставив Гарі Меркуріо? Ну, бал всім би поставив. Дякую, вітаю з перемогою. Дякую.